17 единиц техники и более 30 дорожников приводят в порядок участок трассы, соединяющий Арцизский и Тарутинский районы. Дорога ведет к государственной границе Украины. Долгое время ее проезжаемость не выдерживала никакой критики. Возобновление работ по восстановлению дорожного покрытия на автомагистрали Т-16-27 стартовало на 2 недели ранее анонсированного грандиозного проекта премьер-министром Украины «Большая стройка». Дорожники восстанавливают 9 километров дороги в Арцизском районе. Правда, денег государством выделено пока только на 7 километров. Речь идет о 70 миллионах гривен. 70 миллионов – это плюс-минус где-то около 7 километров где-то всего конструктива. То есть еще 30 миллионов где-то достаточно будет закончить весь объект. В долг будете работать или не хотелось бы? В долг, конечно, нет. Но в любом случае будем выполнять все работы, даже если понадобится, конечно, в долг будем выполнять. Это не оговаривается. Будем надеяться, что с нами рассчитается тоже со всеми. По своим характеристикам, заново выстроенная дорога Татарбунар-Арциз-Тарутино, точнее, этот ее 9-километровый участок, мало чем будет отличаться от трассы Одесса-Рени. Экономить на столь важном направлении для юга страны не стоит. Ширина проезжей части 7-8 метров, пробочины тоже обещают не забыть. Верхний слой асфальта 4 сантиметра, слой регенерации 18 сантиметров. Мы с вами находимся біля робочого механізму фреза, яка виконує роботи по фрезеруванню шару покриття, який в подальшому буде використовуватися для влаштування узбіч на цій же самій ділянці. Також паралельно з фрезеруванням виконуємо роботи з розподілення щебенево-піщаної суміші, яке в подальшому необхідно для процесу регенерації конструкції дорожнього одягу. Також проектом передбачене влаштування вирівнюючого шару з асфальтобетонної суміші, поверхнього шару покриття теж асфальтобетонної суміші, влаштування узбіч, влаштування з'їздів, влаштування дорожніх знаків, розмітки. Задача мінімум перед одеськими дорожниками – знайти можливість дофінансувати 9-кілометровий участок в Арцизькому районі. Слідуючий етап – реалізація проекту реконструкції дороги від Тарутіна до границі з Молдовою. Правда, денег на ці роботи поки нет. На ділянці від Тарутінського Арцизького району до Тарутино самого ділянка підтримується в проїзному стані на протязі останніх років в межах експлуатаційного утримання, коштів експлуатаційного утримання. Але, звичайно, вона потребує також капітальних вкладень і потребує капітального ремонту. В планах на цей рік її нема, цієї ділянки. Проєктна конструкційна документація не розроблялась. Від Тарутина до КПП «Серпневе» є така ділянка в планах. Також на цей рік проєктні роботи від Тарутино до межі країни. Але коштів поки що на виконання робіт немає. Чтобы оценить весь объем проведенных работ в Арцизском районе, нужно из Одессы проехать через Саратский район по трассе Т-16-08. Между Саратой и Арцизом 20 километров, большая часть сплошное бездорожье. Но в этом году ремонт вряд ли состоится. В мае только будут откорректированы планы реконструкции после экспертной оценки. Кабмин в своей большой стройке этот не менее важный для Одесской области участок обошел вниманием. Виталий Хемий, Владимир Ивжич, телеканал «Репортер».